Чи не кожен полтавець отримував смс-повідомлення з інформацією про виграш? І більшість вірили в реальність. Найчастіше отримують смс про виграш автомобіля, квартири або грошей. Але щоб їх отримати, здебільшого потрібно надіслати певну суму коштів на рахунок фірми, яка розігрує приз. Люди надсилають, але виграють не вони, а шахраї. Я теж отримала таку смс-ку, виграла новеньку автівку, але участі в жодних конкурсах не брала. Телефоном зв'язатися з фірмою не вдалося. Перевіримо їх документи. Знаходимо свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи. За ідентифікаційним кодом робимо запит в єдиний державний реєстр. Але такої фірми не існує. Про найпопулярніші схеми розповіла юрист. Особа потім думає, що вона виграла там автомобіль, телефонує в контакт-центр, там їй повідомляють, що вона виграла цей автомобіль та просять надіслати якусь суму коштів. Ну, особа безперечно вірить, що вона виграла і надсилають ці кошти. Потім компанія, яка отримала ці кошти, вона втрачає будь-який зв'язок і не виходить на зв'язок. І так особу ошукують і неправомірно заволодіють їхніми коштами. Психолог наголошує, шахраї діють на емоції людей. В категорію ризику потрапляють люди різного віку. Це переважно в більшості жінки, які старше від 35 років. Або люди, котрі опинилися в жахливих кризових обставинах, котрі потребують якоїсь фінансової допомоги, у яких люди, родичі тяжко хворіють, і вони, можливо, там вірять в те, що от вони моляться, там просять про допомогу. Шахраї використовують прийоми НЛП. Якщо хочуть, щоб людина діяла, у смс використовують дієслова. На емоційний стан впливають прикметники. Заспокоюють і налаштовують людину на сприймання інформації іменники. Якщо б там повідомлено було «Увага, ви виграли» і просто крапка там без якихось посилань, без знаків оклику, а тут «Ми вітаємо вас, ви стали щоб от читалося як можна емоційніше це повідомлення. Але є прийом, який допоможе захистити себе від шахрайства. Перш за все, треба звернути увагу, що найрозповсюдженішими є такі смс-повідомлення, нібито від мобільних операторів та банківських установ. Шахраї використовують або CDMA-номери, або номери мобільних операторів. Офіційні ж структури, такі як мобільні оператори та банківські установи, вони використовують номери, які зафіксовані на їхніх сайтах, і зазвичай смс-ка підписана назвою юридичної установи. Яка ситуація в місті і чи вірять люди, ми дізнавались у поліції. На щастя, ми минулий рік провели доволі таки масовану інформаційну роботу разом із представниками мас-медіа, людям практично кожного тижня. І по радіо, і по телебаченню, і де тільки можна, наголошували на цю проблематику. І, слава Богу, зараз у нас цієї проблеми як такої немає. На початку року ще було, але за останні півроку то не зустрічав я зведені, щоб таке було. Але все ж варто бути уважними, щоб новорічний подарунок на свята не став підставою звернення до поліції за фактом шахрайства. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна, студія «Місто».